Буревій завдав лиха на Херсонщині. У соцмережі викладають відео торнадо, що поламало дерева у селі Велика Олександрівка. Також пошкоджені дроти, електропередачі, дахи будинків. На щастя, без жертв. Фото також виклала у соцмережі і поліція. У Карпатах же на горі Піп-Іван тим часом вже лежить перший сніг. А синоптики попереджають, в Україні після літа, що затяглось, починається справжня осінь. І хоча сьогодні скрізь, окрім західних областей, буде сонячно і тепло, та вже завтра температура почне знижуватись, а дощі прогнозують буквально по всій країні.